В офісі Меджлісу кримськотатарського народу обговорюємо варіанти районів Криму в рамках здійснюваної по всій Україні децентралізації, створення об'єднаних територіальних громад базового рівня органів місцевого самоврядування розпочнеться безпосередньо з моменту деокупації Криму. Сподіваюсь, результати спільної роботи Меджлісу, народних депутатів України та представництва президента України в АРК побачимо незабаром закріпленими в постанові Верховної Ради України. Но вот народный депутат Украины с фракции «Слуга народа» Виталий Безгин показал административную карту Крыма и заверил, согласование проходило с учетом рекомендаций Меджлиса крымско-татарского народа. Давайте посмотрим на это. А ось і останній драфт проекту районування «Крим». Було чимало запитань з цього приводу. Відповідь очевидна. Крим буде присутній в урядовій постанові. Основними авторами кримського проекту є представники Меджлісу. Ну вот реформа территориального устройства аннексированного Крыма. Проведение их сейчас. Есть ли смысл? Так, безумовно, є. І те, що прислухаються до рекомендацій Меджлісу кримсько-татарського народу, це, на мою думку, великий плюс. Бо попри те, що у нас є окупована територія, і вона складає біля 7% від загальної території України, Україна все одно має діяти, створювати умови, створювати, ну, якщо хочете, басейн сухого плавання, тренуватися і обкатувати ці ідеї на папері. Ну, тобто, якісь речі, можливо, зараз здійснюються суто в електронному вигляді, а не на місцевості. Але якщо Україна якісь рішення здійснює і не враховує ситуацію в Криму, і не враховує ситуацію в ОРДЛО, то вона дає підстави говорити про те, що нашим опонентам, в першу чергу, про те, що Україна вже відмовляється від цих територій, і в згаданих вами анонімних телеграм-каналах ця тема, наприклад, буде постійно наголошуватись, буде підніматися, будуть знаходитись під неї якісь цитати.